А з цього боку тут були такі жахливо зеленого кольору панелі. Я вирішив зробити такий імітація гір на дальньому плані. Таке враження, щоб ви коли піднімаєтеся і зразу піднімалися в гори по ходу, як піднімаєтесь. І так аж до квартири. Тернопільський художник Рустам Давлетов розмалював стіни під'їзду, в якому живе. Такий вигляд раніше мала прибудинкова територія та коридори. Чоловік каже, усі роботи виконував за свій кошт. Спочатку зробив частинку десь тут, потім інше. І по ходу можливостей, наприклад, фінансових, тому що ЖЕК взагалі не реагував жодних реакцій не було на моє звернення. Відписка була, що тут замало квартир і вони не можуть профінансувати жодних ремонтів. Тому прийшов до висновку, що треба братися самому. Рустам Давлетов каже, окрім під'їзду, розмалював прибудинкову територію у грецькому стилі. З цього боку намалював краєвид з виглядом на море, посадив дерева і облаштував там таку ще зелену зону з таким виноградником, який буде плестись. І думаю, заплете нам тут частину будинку, буде красиво. За словами художника, до стіни будинку часто підходять тернополяни, аби сфотографуватись. Дізналися з подругою про цю локацію в соцмережах. Ми побачили, що це виглядає так яскраво, так якось незвично в нашій буденності. І ми вирішили, що маємо відвідати це місце і зробити фото. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.